Наш ранок триває, і ми знову раді казати вам доброго ранку. Як бачите, ми знову не самі, а у нас є гості. Це Іван Полюжин, організатор акції «Серце до серця», Христина Ярема, кращий волонтер, та Бабич Ярослав, також кращий волонтер цієї акції. Доброго ранку, як ви прокидались? Як розпочинається ваш ранок зазвичай? Чудовий ранок, нарешті можна попрацювати, бо такі вихідні довгі були. Відпочивати. Іван завжди трудоголік. В мене перше питання стосовно того, як проходила цьогоріч акція «Від серця до серця», зважаючи на те, що в Україні відбуваються різні такі позитивні і непозитивні речі. Чи вплинуло це на вашу роботу? І загалом про акцію, бо, можливо, наші глядачі не зовсім розуміють ще, що це за акція. Тож, перш за все, я хотів сказати, для тих, хто ще не чув, можливо, для тих, хто ще не знає, і для тих, хто вже щось трішечки чув, цього року знову ж таки в нас тривала акція «Серце до серця», і з 7 до 28 квітня вона тривала. Протягом цієї акції ми збирали кошти для дітей із вадами зору. Це дуже було важливим, і вдалося, починаючи від самого початку, коли ми, от волонтери кращі, ми почали акцію із велопробігу. Такий був символічний велопробіг. Після цього велопробігу ми зосередили свою таку от активну участь на різних заходах. І під час тих заходів, різних подій, які відбувалися в Ужгороді, за межами міста, відбувалися на Закарпатті, ми збирали ці кошти, і у підсумку нам вдалося зібрати досить таки непогану суму, що становила 58% від минулорічної. Звичайно, у зв'язку із такою важкою суспільно-політичною ситуацією, нашу планку не вдалося подолати, яку ми встановили, проте ця сума є непоганою і цілком буде достатньо для того, аби оце обладнання для діагностики, для лікування дітей з вадами зору, воно було закуплено. Добре, Христина, Ярослав, які ваші враження від цьогорічної акції? Особисто у мене враження завжди, як завжди, позитивні. В акції вже беру участь третій рік поспіль. Цього року зібрала 602 гривні. Під час збору коштів зустрічалися різні моменти. Приємно те, що дуже багато людей відгукувалося позитивно, оскільки з акції вони відомі. Знають, хто навіть організатори, знали про наш концерт, який відбувся вже в фінал акції. Приємно за концерт? На фінал акції, як зазвичай, вже всі роки підряд ми щось організовуємо, таке намагаємося зробити щось феєричне. Цього року ми організували концерт за участі різних художніх колективів, які танцювали, співали, веселили глядачів. І на кінець ми підготували флешмоб, всі волонтери, разом на чолі з Наталією Ватах, яка нам допомагала зробити хорошу постановку, ми затанцювали. Ярослав, що тебе спонукало бути волонтером, та ще й кращим? Мене покликав друг. Кажу, слухай, є така акція «Серце до серця». Кажу, о, круто. Що там треба робити? Та каже, треба збирати гроші, бути волонтером. Та добре. І для мене мотивацією і надмотивацією стало те, що цього року збирали якраз гроші на допомогу діткам з вадами зору, бо в них така сама проблема, як і в мене. Для мене це було принципово їм допомогти. Тому я робив це з дуже великим захопленням і надмотивацією, мабуть. А як так трапилось, що ви стали кращими волонтерами? Це, напевно, що вам Івана треба, допомогло, так? Я хотів сказати, що з цього року дуже хороша така от активна участь була волонтерів саме з Ужгорода, з Хуста і з Бергова. І от зараз ми бачимо дійсно кращих. У них є, я переконаний, така психологічна переконливість. Дійсно, вони пояснювали людям, я особисто бачу, як вони пояснювали людям, що за акція. Вони показували їхній ідентифікатор, тобто документ, який посвідчував те, що вони мають право займатися цією акцією. Вони активно брали участь у різних заходах, в тому числі у флешмобі. І це допомогло їм стати кращими, відповідно, зібрати суму, хоча дуже є велика кількість і невеликі розриви між сумами, які зібрали кращі волонтери цього року. І от хотілося б також згадати, у нас велика кількість нових таких організацій, нових установ, які долучилися цього року і вже показали такі от хороші результати їм. Іван, ви знаєте, ваша акція «Серце до серця», вона вже з останніми роками стає дуже популярною на Закарпатті. Чи не виникало якихось проблем, можливо, із людьми, які збирали кошти, кажучи, що ми представники акції «Серце до серця», а от кошти туди не доходили на допомогу діткам? Ви не стикалися з такою проблемою? На превеликий жаль, так, дійсно, були такі в нас проблеми. Цього року, слава Богу, вдалося обійтися без якихось таких інцидентів. Тим не менше, раніше були такі представники, які не мали
ідентифікаторів. Тобто такої ми на початку акції всім показували обов'язково, кожен волонтер він мав мати відповідний ідентифікатор. Не мали документів, не знали взагалі навіть назву акції. Там якісь дивні варіанти у них були на тему, як акція може називатися і для чого вона. Тобто, але дуже приємно, що завдяки допомозі, з її, в тому числі телебачення, завдяки вашій допомозі, завдяки допомозі активних таких організацій, які нам сприяли в проведенні акції, люди просто звичайні перехожі, звичайні мешканці Закарпаття, вони були усвідомлені, вони знали про назву і тим більше ще й перепитували, і навіть нам телефонували. От цікавилися вони? Прошу. Цікавилися, куди вони дають гроші, так, люди самі? Так, безперечно, люди питали, для чого. Мене навіть питали, як звати лікаря дитячої лікарні, чи я знаю, хто саме цим займається, чи я впевнена, що гроші будуть нараховані саме на рахунок, який буде витрачений саме для закупівлі цих препаратів і так далі. Тобто люди дуже... Небайдужі. Тобто люди ставили питання, і я їм наводила аргументи, коментувала, тобто переконувала, що дійсно люди отримали повну інформацію про те, що... Так. Іван, ви визначили кращих волонтерів, чи визначали ви кращого мецената, чи того, хто дав, зібрав найбільше коштів? Чи можемо назвати, можливо, зараз, хоча б якось віддячимо? Так, я хотів би якраз озвучити. От дійсно, ми підбили підсумки, зібрали цього року досить непогану суму, це 263 тисячі 94 гривні і 21 копійку. Це на Закарпатті? Це на Закарпатті, так. Минулого року це, звичайно, сума була більшою, проте цього року це є непоганий показник. І хотілося б подякувати особливо серед, наприклад, трудових колективів, які в нас є на Закарпатті. Найбільшу кількість у нас зібрала Чопська митниця – 8208 гривень. На другому місці апарат Закарпатської обласної ради і на третьому місці державне підприємство Закарпаття Стандарт Метрологія. Велике спасибі так само всім тим, хто інші долучалися до цієї акції, хто вперше, хто вже вдруге, хто декілька разів і хто весь час долучається. Крім того всього, велике спасибі освітнім закладам. У нас велика кількість, велика сума зібрана саме і в освітніх закладах. Наприклад, на першому місці у нас Мукачівська, відповідно, сфера вищої освіти, Мукачівської райдержадміністрації, це управління освіти, і було зібрано 17 тисяч гривень. От. І так само Виноградівська, Хуйська райдержадміністрація, відповідно, їхнє управління освіти так само долучилися активно. Ну і велика кількість цього року у вищих навчальних закладах зібрана, тобто є непоганий показник. Ми, практично в розмірах минулого року були. Тобто у вищих навчальних закладах студентські особливо колективи і найбільше коштів було зібрано у Берегівському медичному коледжі – 5 тисяч гривень. Ці кошти, вони допоможуть дітям? Ці кошти допоможуть дітям. Вони, звичайно, що повною мірою допомогти не зможуть, оскільки не та сума, яку ми запланували, була зібрана. Проте, тим не менше, обладнання для діагностики косоокості, інших вад зору, воно буде закуплене, і діти зможуть безоплатно ним користуватися. І це принципово важливо. Ну і для волонтерів, звичайно, є цього року такий... якраз про концерт, про Вудсток. Подарунок. Розкажіть, будь ласка, волонтери, що це куди буде? Ви збираєтесь? Ми збираємося на фестиваль рок-музики, який відбудеться 8-12 липня неподалік замку Свірш, що знаходиться за 40 кілометрів від міста Львова. Туди ми запрошуємо не тільки волонтерів, а всіх, хто хоче гарно відпочити, провести весело час у компанії хороших, цікавих людей. Взагалі весь захід буде тривати протягом цих днів. Будуть дві сцени. На одній сцені будуть різні види мистецтва представлятися, виступи і лекції від відомих людей, а на іншій сцені будуть виступати відомі зірки, саме які ви можете побачити на афіші. Багато запрошених гостей з Англії, Швейцарії, Польщі і, власне, наші рідні вітчизняні українці. Це ще й вхід вільний. Так, вхід вільний. Обов'язково, що всім потрібно мати це намет, каремат, тобто це наметове містечко, і подумати про те, як можна харчуватися, хоча можна харчуватися буде і на місці, тобто взяти з собою гроші і хороший настрій. Ну, я бачу, що тут багато ще й майстер-класи, перформанси, театральні постановки. Тобто програма, я так розумію, на 3 дні буде, на 4 дні буде дуже насичена. Буде насичена, і крім того, важлива така річ, можна буде гордитися, оскільки побачимо на цьому фестивалі велике наметове містечко саме мешканців Закарпатської області. Побачимо там прапор Закарпатської області. Якщо ви захочете побачити, як живуть закарпатці, живуть вони в наметах, можна буде завітати, просто подивитися, а можна долучитися до компанії, оскільки Христина, вона ще є координатором закарпатців у цьому фестивалі, і вона буде організовувати, починаючи з самого Ужгорода, з центру.
завтра. Так. Маршрутними таксі, всіма можливими способами поїздку саме на Вусток. Ну, ви потім нам розкажете про результати вашого відпочинку на цьому фестивалі, як він закінчиться. Це буде 12 липня, не скоріше. А поки що ми гарно дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої студії. Ну, і також ми з Михайлом дякуємо за те, що робите таку роботу, яку робите. За те, що ви допомагаєте діткам і що ви вже не перший рік такі небайдужі. Я думаю, акція буде продовжуватися і наступного року. Безумовно. Я нагадую нашим глядачам, що в гостях у нас був Іван Полюжин, організатор акції «Серце до серця», Христина Ярема та Баба Джерослав, які цього року є кращими волонтерами акції «Серце до серця».